Привіт, я Анна Трінчер, мені 14 років і я з міста Києва. Я дуже щаслива, що саме я буду представляти Україну на дитячому Євробаченні 2015, який відбудеться 21 листопада в Болгарії у місті Софія. Я мрію, щоб люди були більш добрішими і чуйнішими один до одного. І я вірю, що світ зміниться на краще, якщо почати з себе. Саме про це моя пісня «Почни з себе». Отже, давайте змінювати світ разом. Болівайте за мене, і я впевнена, що саме ваша підтримка допоможе мені. Отже, не пропустіть найголовнішу подію Європи та дивіться 21 листопада пряму трансляцію Софії дитячого Євробачення на UA1. Ми всі забули.